Випускник Одеської консерваторії Олексій Ботвінов належить до еліти світового піанізму. Знаменитий український піаніст виступав у 45 країнах. Його виступи соло із провідними оркестрами з незмінним успіхом проходили у найкращих концертних залах Європи і Азії. У надзвичайно широкому репертуарі Ботвінова понад 30 концертів для фортепіано з оркестром. Він – один з кращих в Європі виконавців музики Рахманінова і є єдиним у світі піаністом, який понад 300 разів виконав на сцені культовий шедевр Баха «Гольдберг-варіації» і має неперевершені записи творів цих композиторів. Народний артист України Ботвінов нагороджується у засобах масової інформації такими епітетами. «Маяк для тих, хто шукає світло», «Володар техніки творення дива». Провідні європейські газети пишуть про артиста як про суперзірку класики та поета за роялем, що виділяється своїм особливим перлинним звуком. Незважаючи на багаторічне визнання за кордоном, Олексій Ботвінов є істинним патріотом України і докладає великих зусиль для реалізації своїх ідей на батьківщині. Піаніст має репутацію новатора у сфері класичної музики, творця унікальних проєктів, особливу увагу серед яких привертають ті, які є синтезом різних форм і жанрів мистецтва. Найбільш масштабним його задумом стало заснування у рідному місті Міжнародного музичного фестивалю. А великий особистий авторитет у світі музики дозволив Олексію Ботвінову з успіхом виконати цю складну місію. За 7 років існування Одеса Класікс став головною платформою класичної музики в Україні. У фестивалі беруть участь багато світових зірок класичної музики, і проєкт розвивається як європейський музичний форум високого класу. Я б хотів, щоб уже дуже скоро Одеса Класікс став головним фестивалем у Східній Європі, каже його президент Олексій Ботвінов. Можна не сумніватися, що саме так і буде, адже гордість Одеси, її найзнаменитіший піаніст, завжди досягає поставленої мети.